Товариш Миколаїв просто дивовижне місто, і в нього є не менш дивовижний покровитель. Він з'являється на людях лише раз на рік 19 грудня. Але сьогодні, дізнавшись про участь міста Миколаїв в шоу «Майданс», святий Миколай не зміг не прийти, щоб підтримати своїх підопічних. Скажіть, святий Миколаю, чи будете ви застосовувати сьогодні свої сили і чари, щоб вплинути на оцінки журі? Щель моя, ясноликая, ешто тебе неведомо, что святой Николай любит всех детей.